Всім привіт! З вами В'ячеслав. І сьогодні я розкажу вам історію Разми із Шема. Принцеси, котру зрадили, полонили і кинули помирати на хресті. Але котра вижила і пройшла усі землі вигнанців у пошуках свободи. Коли помер мій батько, я знала, що за мною прийдуть. Це було тільки питання часу. А ось чого я не очікувала, що мене розіпнуть на хресті і залишать помирати на краю пустоші, де я ніколи до цього не бувала. Я не здивована, що найняті боягузливі дурні не осмілилися вбити мене. Жалюгідні шавки, покидьки з числа рабів і простолюдинів, вони просто не осмілилися пролити королівську кров. Замість цього мені зв'язали руки й ноги, заткнули рота і повезли Бог знає куди. Вони залишили мене стерв'ятникам, але потім мене врятував один чоловік. О, який це був чоловік! Прекрасно складений, з бронзовою засмагою. Я ніколи не бачила таких в містах-державах, що розсипані по рівнинах Шему. Він прийшов, коли я висіла на хресті. Чи зможу я вижити? Подивіться на мене. Я згорбилась на краю цієї пустоші. Колись дочка принца, тепер же просто безіменна вигнаниця в невідомому краю. Але в моїх руках сокира з двохстороннім лезом, подарована тим чоловіком. Вона важка, і це приємна важкість. Відповідь: так, я буду жити. Я тут не одна. Це перше, що я зрозуміла, коли сиділа, скорчившись і тремтячи від холоду на березі річки. Є й інші, обірвані і зламані люди. Серед них і чоловіки, і жінки. Вони палять багаття на берегах річки і збиваються разом, щоб зігрітися. Дурні. Світло привертає небажану увагу. Я б ніколи не стала так ризикувати. Мій батько завжди говорив, що найкращий спосіб вижити – це не повторювати помилок, котрі роблять інші. Життя не завжди складається з наших дій. Інколи її зберігають помилки, котрих ми уникаємо. Але мій батько мертвий, а я одна в цій темноті. Батько говорив, що у будь-якого народу є чому повчитися. Я ще не знаю, чому навчать мене Дарфарі. Мене спіймали по дорозі на північ від річки, оглушили палицею і відтягли в свій табір. Там мене кинули в плетену клітку, повну інших полонених. Нас по черзі забирали, щоб кинути в жертовні ями. Повітря наповнювалося криками нещасних і запахом. Він такий привабливий, що мене наповнює ненависть до себе. Я бачила криваві жертвоприношення на славу Сета і насичені оргії Деркето. Але ці дикуни з підпиляними зубами і кров'ю, що стікає по підборіддю, мені не подобається ця темрява. Від неї мурашки по шкірі. Частина полонених потрапила сюди із країн, що лежать далі на північ. Один з них називає себе стігійським шукачем скарбів. Сюди він прийшов за місцевими скарбами. Він говорить, що на півночі є ціле місто, повне скарбів. У клітці за нами є жінка, котра одягнута як пірат. Чи означає це, що неподалік є океан? Мені потрібні відповіді. Я постійно кудись біжу, виживаю. Я знайшла в клітці погано закріплений прут. Разом з стігійцем ми поступово його розшатуємо, щоб потім розчинитися вночі. Тепер я розумію, як безглуздо було уникати інших людей. Якщо я хочу вибратися із земель вигнанців, потрібно шукати людей, котрі розбираються в місцевих порядках. Мені потрібні інші люди. Це я засвоїла. Я ходжу серед величні. Ми, я і мій стігійський друг Джакад, знайшли це місце, коли тікали від Дархарі. Я не впевнена, що вони втратили наш слід. Скоріше, дикуни стараються сюди не заходити. Можливо, вважають це місце священним. Коли ми прийшли до входу, наші браслети засвітились, і таблички у величезних дверей засяяли зсередини, ніби підсвічені пекельним полум'ям. В наших головах зазвучав чужий і надмірний голос. Він говорив, а в мене перед очима вставали чорні шпилі древнього міста і його величні неземні жителі. Я впала без почуттів в полоні видіння, ніби надихалась пилку чорного лотосу.
видінні я блукала серед них по чорним кам'яним мостовим. Я сиділа в їх колі, поки вони спілкувались з одвічними істотами і тримала раду з блюзнірськими потойбічними тварилками. Я бачила, як вони спершу з цікавістю, потім з тривогою, спостерігали за людьми, що прийшли на їх землю. Бачила, як вони мінялися і гнівилися на людей, що прийшли до них прохати крову. Як вони закрили кордони. Вони обернули спійманих людей в рабство і надягли на них браслети, такі ж, як і в нас. Прийшовши з себе, я поділилась побаченим з Жакадом. Виявляється, у нього не було видінь. Він тільки чув голос в голові, котрий попереджав триматися звідси подалі. Мені стає ясно, що це місце дещо більше, ніж я чула від свого відчима. Хто шукає, той завжди знайде відповідь. Напевне, я сплю. Сьогодні я була у піратів. Посеред пустелі. Звучить дико, але це саме так. Застряглі на березі пірати побудували собі корабель із каменю і заліза на плоскогір'ї посеред ущелини. Вони носять піратський одяг і називають себе чорною рукою. Пірати говорять, що, як і ми із Жакадом, шукають спосіб покинути землі вигнанців. Здається, вони не досягли в цьому ніякого успіху. Ми багато говорили про сховані карти і таємні скарби. Я не говорила з їх ватажком, м'ясником із Хваризми, але бачила її здалеку. Ця жінка справляє враження. Щоб не думали, приставши до неї дуболоми, у цієї жінки є план. Ми з Джакадом вирішили йти на захід. Джакад говорить, що там ще більше розвалини. Ціле зруйноване місто. Він вважає, що там небезпечно, однак далі на північному заході є місто, в котрому живе його народ. Наші пошуки продовжуються. Джакада більше немає. Він у владі темряви і відчаю. Крилатий демон проверещав мисливський поклик і полетів з моїм супутником до зірок. Ледве ми ввійшли в це місто, ми зрозуміли, що нас щось підстерігає. Ніби хвиля. Темрява облизує берег моєї свідомості і розмиває його. Кров сочиться із ран, що нізвідки взялися. Руїни відкидають шалені тіні на землю і вкривають мороком мою свідомість. В моїй голові минуле змішалось з теперішнім. Зараз я рабиня, що поспішає на допомогу господарю. Я жінка, що волає серед розвалин. Я Бог, що замислив війни і злодіяння. Я піщана буря, сущий бич цих земель. Я — це я. Одинока. Покинута. Як же довго мене носило по світам. Мені бачились непрожиті життя, незнайомі обличчя, не збувшася любов. В одному з таких видінь мені явилась відповідь, але я повинна повернутися в місто, а я боюсь іти туди сама. Не знаю, де мене знайшли ці мужлани в шкурах гієн. Вони відтягли мене в своє стойбище, кудись на північ від міста, і поклали спати на купі хутра, в одному із шатрів. Навряд чи вони думали, що я скоро прокинусь. Прикинувшись, що я сплю, я спостерігала за ними. З ними щось дуже негаразд. Їх рухи неправильні. Я виросла на вулицях Азгалона і стала розуміти міміку і жести торговців раніше, ніж навчилася ходити. Але ці люди, вони нагадують шелудивих собак, котрі тиняються по міським вуличкам і випрошують обід. Вони збиваються в кубки і нюхають один одного. Коли один кричить, інші щулюються. Потрібно вибиратися звідси. Вони збираються на старій арені серед розвалин і виють там подібно гієнам. Це схоже на якийсь ритуал. Один із них голий і кутається в просякнуту кров'ю шкуру гієни. Такий шанс не можна втрачати. Потрібно вибиратися звідси. Я піду на захід і знайду родичів Джакада. Мені знадобиться їх допомога. Я готова. Коли я відшукала місто Джакада, його родичі віднеслись до мене з недовірою. Але вони знали мого супутника. Мало того, тут живуть шеміти, мої земляки, знайомі обличчя.
Деякі впізнали мене, але промовчали, побачивши мій погляд. Добре, що я сюди дісталася. Хоч зможу відпочити і розслабитися. Землі вигнанців – страшне місце. Але навіть тут люди змогли відбудуватися. Я говорила з тими, хто прожив тут багато років. Вони розповіли мені про чистку. Дні, коли сюди приходять солдати, щоб грабувати і вбивати. Вони розказали мені про піщані бурі небувалої люті, що з'являються ні звідки і настільки ж швидко стихають. Я розповіла їм про видіння, що настигли мене в розвалинах міста, про зал під таємним серцем руїн, про карту краю, в котрому ми застрягли, про самоцвіти, котрі можуть всіх звільнити. Вони погодилися відправитися в путь. Я поведу їх в розвалини, а через них – до свободи. Останню сторінку свого щоденника я залишу тут. Про мою подорож написано достатньо. Прави говорять голосніше слів. Да не зустрінемося ми в землях вигнанців. Розма із Шема. Далі сліди Розми ведуть до палацу, що досі височіє в серці руїн на болотах, і де сховані таємниці лемурійської королеви-відьми. Але настав час розкрити їх та віднайти героїню сьогоднішньої історії. З останнім ударом сокири королева падає без тями на древні камені свого палацу. Із подивом я помічаю, що під маскою ховається обличчя Розми. Як вона тут опинилась? Чому напала на мене? Але нехай розповість вона сама. Я хотіла тобі подякувати. Жінка, котру ти зустрів в руїнах, це була не я. Вона була древньою, злою і могутньою. Ти ледве не вбив мене в тому місці. Не можу тебе судити за це. Таке страшне створіння, що вселяє трепіт. Носячи ту маску, я була кимось іншим. Я була чимось іншим. Такі сили і знання. Я стояла на острові посеред безмежного океану. Я дивилась на воду і бачила весь світ, а океан був часом. Я, пробач, це складно описати. В голові суцільні обривки. Її спогади випарюються з мого розуму, як димка над оазисом. Якщо у тебе є питання, питай скоріше. Розум підводить мене, намагаючись очиститися від слідів тієї жінки. Вона стільки знала про браслети у нас на руках, про королів велетнів і древню війну, про темряву, що таїться в недрах вулкана, і... Просто питай мене, поки я ще смію про це говорити. Браслети. Вона створила їх разом з королями велетнями. Браслети зберігають собі силу 7 артефактів. Маски королеви відьми, діадеми королів велетнів, сліз 2 народів, сяючого трацепеодра, зірки заступника і серця пісків, і чорного персню Сета. Браслети назначались для того, щоб їх володарі могли розуміти різні мови, швидко переміщатися по імперії, підтримувати зв'язок і залишати послання через пам'ятні камені. Лише тоді, коли почалась війна, королева запідозрила, що королі велетні вплили в чари смертоносний візерунок. Що будь-хто, хто намагався втекти з їх під влади, закінчував життя у проклятої стіни. Її народ, лемурійці, представляли себе залишки відчайдушної раси. Її спогади про життя до земель вигнанців в туманній путані. Картини острівного королевства, що йде під воду. Народ, поневолений вогнем і чаклунством, втеча і довге небезпечне подорож на захід. Пробач, спогади слабнуть з кожною секундою. Я пам'ятаю дочь Теліф, страшну зраду і
її дитину. Вона була матір'ю і бабусею. Вона знала, що означає жити в рабстві, і не хотіла такої долі для свого народу. Вона б не зупинилась ні перед чим, щоб це відвернути. Чи можна її в цьому винити? Її розум втікає від двох речей: онука і того, що її народ знайшов на вулкані. Її внук був не зовсім людиною. Ксалтар. Він був заручником або чимось ще. Пробач, її спогади перевантажені емоціями. Я бачу улюблену дочку, ненависного ворога і дитя, що несе надію. Все дуже смутно. Що ж її народ зустрів у вулкану? Жахіття, злобу, відразу, страх. Це єдиний спогад, в котрому лемурійська королева відьма відчуває страх. Чесно кажучи, я не знаю, що мені робити з отриманою свободою. Конан запропонував провести мене на північ, моє рідне місце в Шемі. Мене чекає дворець і зніжене життя шемської принцеси. Але й мої вороги, ті, хто відправив мене сюди, вони також будуть мене чекати. Можливо, краще якийсь час пробродити по світу з Конаном. Подивитися разом з ним світ. Він виглядає загрозливо, правда? Для варвара. Такою була історія Разми із Шема. Принцеси, вигнанця, воїна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви бачити більше історій персонажів Conan Exiles. І якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, це допомагає просуванню каналу. А я в свою чергу дякую вам за увагу і до наступних зустрічей в Conan Exiles та інших цікавих та хороших іграх на каналі VIVIS.UA.